Вже традиційно центральна смілянська набережна Тясмуни зібрала містяни гостей на щорічні змагання першого етапу Кубку України з судномодельного спорту у класі ФСР – радіокерованих моделей з бензиновими двигунами. На урочистому відкритті спортсменів привітала заступниця міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло. Шановні учасники змагань, шановні організатори, всі, хто тут присутні, я горда з того, що вкотре на нашій смілянській землі проходить ось це чудове свято. Це дійсно свято, тому що цей вид спорту, він розвиває кмітливість, впевненість, патріотизм, силу духу і всі такі, знаєте, суперові якості, які потрібні людині для того, щоб вона себе почувала щасливою в цьому житті. Від міського голови, від цієї громади я щиро дякую за участь. Ви вже кожен, хто отримує перше, друге місце, але ви вже всі перемогли, тому що ви віднайшли в себе силу духу взяти участь у цих змаганнях. Я щиро дякую організаторам, спасибі вам, що ви вкотре вибираєте нашу смілянську землю. Ну, звичайно, пану Віктору за те, що він надає ось тут такий майданчик чудовий. Ще раз зі святом, всього найкращого. Серед учасників змагань спортсмени з Києва, Вінниці, Харкова, Миколаєва, Кривого Рогу, Кропивницького, Херсону, ну і, звісно, зі Сміли. Подібні змагання в нашому місті відбуваються не вперше. Як кажуть самі спортсмени, смілянські водойми ніби створені для розвитку цього виду спорту. Анатолій приїхав до Сміли з Вінниці, хоча сам родом з Херсону. І на змаганнях представляє саме своє рідне місто. Серйозно захопився судномодельним спортом ще у 1982 році. Я вже давно цим займаюся, років 30, мабуть. Розробляю і виготовляю двигуни, але якби коли це була така от можливість там все це і доступність до матеріалів, то зараз з цим не дуже. То зараз я був в Херсоні і забрав там деяке обладнання, що не втопилося після цього паводку, то я лише забрав і зараз тут буду облаштовуватися, тому що вже третій рік я вже нічого майже не виробляю. Це перші змагання, на які я приїхав зі своєю моделлю, а то в мене взагалі бажання не було нічого пускати. То 9 місяців під окупацією прожили ми з дружиною, потім після визволення на другий тиждень ми виїхали з Херсону, тому що почалися дуже сильні обстріли. І зараз ви де мешкаєте? У Вінниці. У мене вже все було, і медалі, і кубки, так що для мене це не важливо вже. Самі як будемо так, це перегони, це так будемо вже. Для мене це вже просто тестування своїх моделей. Да. Просто так, покататися для мене. А так, ну яке місце займу, то займу. А ви, я так зрозуміла, з розповідей ваших товаришів, тут вже як одна родина, ви всі один одного по Україні знаєте, так? Ну звісно. А подивіться на цих дітей. Вони всі теж малку всі. Впродовж 3 днів учасники мали можливість продемонструвати своє вміння, обмінятись досвідом і поспілкуватися з колегами-судномоделістами. Серед учасників кубку не лише юні моделісти-початківці, а й досвідчені титуловані спортсмени. Майстер спорту міжнародного класу. В спорті я вже не один десяток років. Сам з Кривого Рога. Займаюся судомодельним спортом уже, ну, в общем, по соревнованиям катаюся. 79 лет, скоро в июне будет у меня уже 80, но я молодцом всегда и с молодыми, ну что могу, стараюсь, передаю опыт, ну я с 57-го, можно сказать, года. Перед стартами змагань спортсмени випробовують човни на дистанціях, тестують швидкість плавзасобів, обпливають перешкоди, роблять різні фігури. Випробувати і свої власноруч створені плавзасоби на відкритій водоймі завітали і вихованці гуртка судо та авіамоделювання «Швидкість» будинку дитячої та юнацької творчості. У мене лодка «Глійчер», Максим вже розказував. Ну, а цю ти теж сам робив чи просто випробовуєш? Ні, сам робив. Угу. Як? Склеїв, вирізав багато всякого. Угу. Саме складне паяв, обтягував. Да, саме складне було для мене паять. А що це у тебе зображено? Це якийсь символ твій? Це типа символ у нас, він став популярним вчора. Рибакула. Взагалі у нас авіамодельний гурток, а це у нас глісери зробили так, як захоплення теж для душі. Виробляємо літаки різних типів. Діти самі їх роблять, трошки допомагаємо, і все літає, все запускаємо.
Все в процесі. А на слідуючому тижні будуть змагання оце по ераглісірам у нас. Змагання проводились за підтримки Федерації судномоделізму і судномодельного спорту України і тривали 3 дні – 17 по 19 травня. За підсумками змагань у командному заліку смілянські спортсмени посіли 3-й переможне місце.